скоєні російськими військами воєнні злочини, зокрема в Ягідному на Чернігівщині, розглядатиме спеціальний трибунал у Гаазі. Його створення цього тижня підтримали 44 держави. Ба більше, за підсумками конференції «Відновлення справедливості для України», одразу кілька десятків країн підтримали створення міжнародного центру з притягнення до відповідальності за злочини агресії проти України. Про перспективи Гааги для Путіна і загалом про поняття справедливості поговоримо зараз із Юрієм Білоусовим, керівником департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня. Передусім, наскільки юридично важливо, що реєстр є міжнародним і запуск відбувся у Гаазі? Це насправді дуже важливо, всі три акценти, які ви підкреслили, да, що цей реєстр є міжнародним, що він відбувся і що це відбувається саме в Гаазі. Тому що реєстр є лише частиною міжнародного компенсаційного механізму, за створення якого Україна так бореться зараз разом з нашими міжнародними партнерами. І говорячи про весь механізм, він включає в собі три елементи. Це саме, власне, реєстр, який має облікувати всі збитки, які Росія спричинила Україні. Друге – це комісія незалежна, яка має визначати компенсації, кому яку сума має бути виплачена. І третій елемент цього механізму – це, власне, компенсаційний фонд, який має наповнюватись за рахунок держави-агресора. І дуже важливо, що цей реєстр, власне, розпочав свою роботу саме в Гаазі, бо в Гаазі ми вже маємо Міжнародний кримінальний суд, який видав ордер на арешт Путіна і трьох ще найвищих посадових осіб Російської Федерації. Саме в Гаазі вже працює Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії, де наші українські прокурори разом з партнерами вже готують обвинувальний акт для найвищого керівництва Російської Федерації за те, що вони зробили. І крім того, останнє важливо, да, що саме міжнародний статус цього реєстру ще важливий для України з кількох моментів. Перше, це максимальна прозорість і підзвітність. Ми не хочемо, щоб у будь-кого виникали у світі сумніви щодо справедливого розподілу цих компенсацій. Важливо також, що це міжнародний, тому що це залучення великого кола партнерів, адже пошук російських активів, їх арешт, вилучення і розподіл неможливі без інших міжнародних партнерів. І останнє, да, це справедливість для українців. Ми всі хочемо, щоб кожна людина, яка постраждала внаслідок агресії, отримала справедливу компенсацію. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а чи можливо без спеціального трибуналу стягнути компенсацію з РФ? Є різні абсолютно механізми, яким чином це можна здійснити. І зараз обговорюються такі два механізми по наповненню фонду, з якого потім компенсація буде виплачуватись. Це або за рахунок прибутків від заморожених активів, бо, власне, в основу реєстру для компенсації, компенсаційного фонду, має бути покладені так звані суверенні кошти Російської Федерації, яких наразі, за підрахунками експертів, близько 300 мільярдів доларів. І тому ці суми будуть виплачуватися або за рахунок прибутків, які отримуються нашими міжнародними партнерами, які заморозили цей фонд, або за рахунок, власне, залучення фінансів інших партнерів, а російські гроші будуть, такі, знаєте, як гарантія використовуватись. І потім, якщо Росія відмовиться компенсувати збитки, які вона спричинила, можна буде їх погасити за рахунок цього фонду. А крім трибуналу, про який ми з вами говоримо, є і інші механізми, які дозволять отримувати компенсації. Вже зараз працює Міжнародний кримінальний суд, і ми вже казали про 4 ордери на арешт в найвищих посадових осіб. І в межах Міжнародного кримінального суду також є намагання стягнути активи. Але якщо йдеться саме про активи всієї Російської Федерації, як держави, цей суверенний фонд, то тут нам потрібен саме трибунал. І ми сподіваємося, що Україна зможе домогтися його створення в найближчій перспективі. У день запуску ви говорили, що заявок було 200, а зараз скільки їх? Ви знаєте, ця кількість зростає просто постійно. Вже просто протягом першої години з'явилось 18 заявок. Вже через кілька годин їх було 200. На наступний день їх вже було 600. Але ми розуміємо, що кількість їх буде набагато більше. І тут важливий момент, важливо уточнити. На цей момент йдеться про компенсацію і подачу заявок за втрачене житло. І тобто люди, які подають зараз заявки для отримання компенсації, да, ці заявки будуть задоволені, отримують компенсацію за те майно, яке вони втратили. Але Україна працює над розширенням
категорій. І ми хочемо, щоб за всі воєнні злочини, за всі міжнародні злочини, які Росія вчиняє в Україні, наші громадяни могли отримати компенсацію. І за підрахунком таким попереднім експертів, таких заявників може бути близько 6-8 мільйонів. Тобто кількість буде доволі висока. Угу. Але ж така висока кількість, напевно, затягне процеси розгляду і так далі. Чи ні? Чи як цьому запобігти? Ми розуміємо, що, на жаль, всі ці процедури, вони не дуже швидкі. Всі ми хочемо, щоб наші громадяни отримали справедливість і компенсацію якомога швидко, але це все займає час. І наше головне завдання зараз – максимально зафіксувати ці збитки, переконати міжнародних партнерів зробити компенсацію, компенсаційний фонд, прописати чітко зараз механізм компенсації і запустити його. Безумовно, це займає час, але ми впевнені, що принаймні такого не було взагалі в світі, такого механізму, в принципі, таких масштабів. Тому, повторюсь, це може зайняти час, але ми сподіваємося, що це буде зроблено максимально швидко і якісно. Угу. Пане Юрію, маю ще одне питання для вас. Міжнародна спільнота пропонувала кілька різних моделей, зокрема, гібридну модель, але це не гарантувало відповідальності верхівки Кремля, зокрема, Путіна. Чи не так? І от на якій моделі, трибуналу наполягає Україна зараз? Для чого головне для України? Для України головне, щоб в цьому трибуналі на лаві підсудних опинились як мінімум три найвищі посадові особи. Це Путін, голова уряду і міністр закордонних справ. Саме ці три особи мають імунітет від переслідування будь-якої іншої країни за ті злочини, які вони можуть вчинити. Щоб подолати цей імунітет, має бути створений спеціальний міжнародний трибунал. Але ми розуміємо, що цей трибунал не має обмежуватись тільки цими трьома людьми. І тому зараз вже наша група прокурорів разом з партнерами працює над обвинувальним актом, який включить в себе більше коло людей. Але ми впевнені, що це можливо. І щодо формату. Повторюсь, для України головне, що якщо буде трибунал, який не зможе засудити Путіна за агресію, то українцям цей трибунал не потрібен. І ця позиція, яку відстоює як президент України, так і Офіс Генерального прокурора і наші партнери в Україні. Бо ми, як українці, в наших власних судах здатні засудити за злочин агресії. І ми вже сьогодні маємо велику справу, в межах якої близько 700 найвищих посадових осіб Росії вже отримали підозру. Але Україна не може власними силами, це буде порушення з боку України, якщо ми спробуємо притягти Путіна до відповідальності в нашому національному суді, бо він захищений як президент. Саме для нього нам потрібен цей трибунал. І що важливо також, ще 2 роки тому, коли Україна піднімала це питання, воно дуже скептично сприймалося деякими країнами. Вже нещодавно, пару днів тому в Гаазі була конференція, де 44 країни підписали декларацію про необхідність створення цього трибуналу. Це говорить про те, що коло підтримувачів, такі, які підтримують Україну, значно розширюється. Але в межах цього кола ще є дискусії щодо того, як саме цей трибунал має виглядати. На завершення скажу ще раз, що Україна підтримує будь-який формат, який дозволить посадити на лаву підсудних президента Російської Федерації, саме за злочин агресії. Що не виключає те, що він буде на лаві підсудних і в Міжнародному кримінальному суді, який вже видав ордер на його арешт. Пане Юрію, я вам дуже дякую за вашу роботу, вашу і ваших колег, за ваш час, за цю розмову. Це Юрій Білоусов, керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора України. Дякую вам. Дякую вам.